Привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму каналі. Тут я ділюсь корисною інформацією і порадами щодо проживання і адаптації в Канаді. Мене звати Енді від Монтани, і тут ви знайдете відповіді на свої питання, щоб зробити адаптацію у Канаді більш спокійною і менш проблемовою. Я дійсно не хотів записувати відео на цю тему, але якщо нічого не говорити, то тебе і не почують. Хочу одразу наголосити, що про все, що я говорю у цьому відео, це чисто моя суб'єктивна думка. Я не маю на меті образити когось чи ділити людей на хороших і поганих. Якщо буде бажання доповнити мене чи поділитись своїм досвідом, то коментарі у вашому розпорядженні. І тепер перейдемо до теми безпосередньо. Коли я починаю думати про репутацію українців за кордоном, у мене починається флешбек з Польщі, де я проживав від свого повноліття до 22-го року. Останнім часом ширяться публікації і відео відносно новоприбулих, які зловживали довірою волонтерів, робили погані вчинки, також не відповідали за свої слова і не виконували зобов'язання. І з кожним таким випадком проблема звучить все голосніше і голосніше. В цілому новоприбулих можна поділити на три типажі. Перший типаж – це коли люди, які новоприбулі, вони активно взаємодіють з канадцями, вони приймають допомогу, але все ж таки пробують якось віддячити за цю допомогу, допомогти фізично чи фінансово, чи просто подарувати щось від себе. Ці люди не сприймають бажання волонтерів допомагати як обов'язок, вони розуміють, що ніхто нікому нічого не винен. Також активно взаємодіють з місцевими, стараються інтегруватись в суспільство канадське і також нове оточення. Другий тип людей – це люди, які не залежать від волонтерів, роблять все самі, підготувались наперед, все знають, з канадцями практично не комунікують, або ж комунікують, але в дуже маленькій мірі. Привіт, як справи, дякую, до побачення. Цей тип людей не дуже хоче інтегруватись з суспільством зараз, бо ще не прийшов час або просто немає бажання. І останній, третій тип людей – це люди, які гребуть всю допомогу, яку тільки можна, користаються з доброти волонтерів, місяцями сидять на шиї у хостів. Саме про третій тип людей сьогодні відео. Опис першого і другого типажу людей, він може між собою переплітатись. Щось може бути спільним, щось відрізняється. Я не можу ідеально характеризувати всіх людей. Кожна людина – це індивідуальність. І невеличкий приклад з мого життя, як все починалось в Польщі, і, в принципі, до чого це довело. І те, що зараз я бачу у Канаді, це дуже пряма аналогія з тим, що було раніше. Якщо брати Польщу чи будь-яку іншу країну Європи, тоді такі якісь конфліктні справи, вони не набували широкого розголосу. Місцеві практично не звертали уваги на якісь ситуації неприємні, коли п'яний чоловік лазив містом, кричав якісь кричалки. Чи, наприклад, просто дві жінки побились в трамваї. Тоді ще працював вислів, що по одному вчинку не можна судити про всіх представників іншої країни. З часом людей з України конкретно приїжджало все більше і більше і більше. Ці такі неприємні ситуації, вони повторювались і накопичували. І на кінець 22-го, на початок 23-го року ця ситуація, я так вважаю, доходить до критичного пункту. Зараз в цілому у Європі максимально важко знайти квартиру за адекватну ціну, коли вона буде така сама, як для представників інших держав. Зараз важко знайти роботу, тому що репутація. Ті ж самі працедавці, вони не хочуть мати справу з представниками нашої держави, тому що вже колись мали досвід неприємний, і краще перестрахуватись і взяти когось іншого. А все починалось з таких поєдинчих випадків. Я б хотів розповісти невеличку історію з мого життя, точніше, з життя мого друга. Не так давно він познайомився з молодою парою, вони активно шукали працевлаштування.
Він одразу їм сказав, що в нього є варіант роботи, але ця робота буде на кемпінгах, десь в околицях форту Макмюрей. І ця пара, вислухавши всю інформацію від мого друга, погодилась на таку оферту праці. Він підняв всі свої контакти, знайшов свого давнього друга, з яким вже не спілкувався досить довго. Цей друг займає високу посаду у сфері нафтовидобутку, і він запропонував їм $30 на годину, житло, якщо треба, то можна доробити на овертайм. Також навіть вже був готовий купити білети, щоб вони просто приїхали і почали працювати. Але в останній момент вони просто відмовились, сказали, що хочуть жити у місті. І, в принципі, це все. Як результат, мій друг витратив свої сили, турбував інших людей. І логічно, що він просто образився, йому було неприємно, і це так вкарбувалось у його підсвідомості. І як результат, він сказав, що перестане допомагати новим людям, які приїжджають до Канади, яких він не знав наперед, з якими не познайомився. І його можна зрозуміти у цьому випадку. Так, таких людей приїжджає не дуже багато. Це, в принципі, скільки, я не знаю, але це і не важливо. Важливо те, що всі погані, аморальні, безчесні вчинки, вони вкарбовуються у пам'ять людей і про це пам'ятають просто роками. Я розумію, що таких людей практично неможливо змінити, і я хочу звернутися до тих людей, хто розуміє, про що йде мова. Щоб репутація українців не була попсута, щоб нам було легше жити, щоб ми могли спілкуватись з місцевими спокійно і без жодних конфліктів, щоб ніхто ні на кого не ображався, ми, як новоприбулі, маємо показати канадцям, що ми культурна нація, що ми можемо вести справи чесно, що ми хороші люди, які хочуть почати нове життя в Канаді. Також, щоб якось збалансувати ці неприємні ситуації, ми маємо своїми хорошими вчинками, хорошими словами, нормальною взаємодією з місцевими показати, що справжніх хороших українців набагато більше, і це все ж таки залишиться виключенням з правила. Неважливо, чи ви плануєте залишатись у Канаді, чи ні. Можливо, через рік все зміниться, але репутація, вона вже буде сформована і вам буде легше, незалежно від того, чи ви виїдете до України чи назад у Європу. І як підсумок, ми, українці за кордоном, ми є представниками України. Так давайте покажемо, що ми з повагою відносимось до країни і жителів цієї країни, яка дала нам можливість почати нове життя. Я дякую всім за перегляд. І на сьогодні все.